Друзі, дякую, що дивитеся «Постро ТВ». Мене звуть Руслан Вінніченко, і просто зараз будемо говорити про таке. У Німеччині пропонують направити мігрантів із Білорусі в Україну. Таку заяву зробив експерт із зовнішньополітичних питань та член соціал-демократичної партії у німецькому Бундестазі Ніль Шмідт. На його думку, з Україною треба домовитися про прийом біженців на той період, поки триває розгляд їхньої заявки про надання притулку в Євросоюзі. Водночас, політкритикував поведінку Польщі щодо мігрантів. Що ж, будемо про це говорити просто зараз із Валерієм Клочком, політичним та економічним експертом Growford Institute. Я вас вітаю. Вітаю, друзі. Так, пане Валерію, що скажете щодо цієї заяви? А що, Україна якийсь відстійник, вважає пан Шмідт, чи як? Ну, звісно, що з огляду на те, що ми в тісній співпраці з Європейським Союзом маємо контакти, вони є нашими партнерами, то, безумовно, можна було б говорити про те, що Україна може якось допомогти Європі у питанні міграційної кризи, але на якихось паритетних умовах. А коли звучить одностороння заява, що, мовляв, Україна має, да, там може бути використана, ну це виглядає, м'яко кажучи, не щиро, не по-дружньому. Я говорю абсолютно делікатно, максимально дипломатично, хоча, звісно, ну, емоційно переважають зовсім інші слова. І хотілося б сказати, друзі, трішки майте совість, тому що, якщо ви хочете допомогти, то давайте допомогти собі, нам і Польщі, давайте ми якось це питання будемо вирішувати в такий спосіб, щоб, ну, футбол не був в одні ворота. Бо, як правило, все, що стосується, наприклад, гарних умов, прийнятних умов для економіки, то це про Європу, а все решта то про Україну. Так само, то, що стосується політики безпеки, то це про Європу, а все, що стосується політики якоїсь там небезпеки, то це нехай буде в Україні. Так не може довго тривати. Але я вам хочу сказати, що я і тішуся до певної міри з цього випадку, з цієї заяви, аби ми трошки зрозуміли ближче це розчарування, яке особисто я переживаю, порівнянні з 2014 роком, з моменту, коли ми підписали угоду про асоціацію. Бо, на превеликий жаль, я мушу констатувати сьогодні, що ми, ну, дійсно потерпаємо дуже серйозно від агресивної політики економічної зокрема Європейського Союзу по відношенню не лише до України, а й до країн, які також мають підписані угоди про асоціацію. Політика не спрямована на те, щоб нас підтримувати економічно. Це факт доконаний. Ми повинні про це говорити. І добре, що минулого тижня парламентський комітет ухвалив відповідне рішення про те, що варто все-таки переглянути необхідність безумовного виконання директив, які прописані в угоду про асоціації, бо вони шкодять українській економіці. Це дуже тверезий підхід, як на мене. От ви з футболом в одні ворота порівняли, а мені здається, це навіть не футбол, це гольф якийсь, так, і ми в ролі м'ячика постійно. Абсолютно так і є, да. Так, ну от щойно, друзі, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов під час брифінгу прокоментував позицію Німеччини розмістити мігрантів із Білорусі в Україні. Очільник РНБО заявив, що така заява є неприпустимою, порадив німецьким депутатам забрати цих людей до себе додому. Далі пряма мова. У нас на засіданні Ради з безпеки оборони це питання, скажімо так, ми розглядали цю відповідну заяву пана Шмідта. У нас є пропозиція соціал-демократів Німеччини взяти собі додому, скажімо так, по два, по три, по п'ять, скажімо так, до себе. От, якщо мали місто Бундестагі, у них там є кабінети, хай вони беруть їх до себе, і хай вони там от знаходяться. От, чого це, з якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? Так, ну почули пана Данілова. Знаєте, от я от бачив це відео з кордону, так, там, де ці мігранти з лопатами, здоровезні чоловіки там з кусачками ламають той кордон. Ну, тобто, жодної взагалі поваги до прикордонників, які на іншому боку стоять, жодної поваги до державного кордону, так? І це фактично на кордоні з Євросоюзом. От пана Данілова заяву, як можемо оцінити? Це ну, от, достатньо жорстко, чи можна було ще трошки жорсткіше? Достатньо жорстко, як на мене, і навіть як я вважаю, що трішки занадто. Як посадовій особі він мав бути більш дипломатичним. Це я собі можу дозволити подібну заяву, і то доволі обережно до цього відношусь. Просто треба говорити про речі трішки інші, ті, що я говорю. Ну, це моя позиція, що треба все-таки відкривати очі на те, що Європейський Союз цинічно юзає, використовує не лише Україну в своїх цілях. Тому дійсно, що стосується саме відносин із ЄС, в цій частині треба говорити. Ну, прямолінійно, або прямолінійше, але не настільки. Ну, втім, це така позиція Данілова. А що стосується саме поведінки мігрантів, ну, давайте ми скажемо щиро, ну, чому ми повинні очікувати від них делікатної цивілізаційної поведінки? Люди, які опинилися в надто складній ситуації, вони хочуть отримати тепло,
їжу, як мінімум, яке соціальне благо. Вони не будуть там стояти на і вмовляти когось, що ви мене пропустіть. Якщо буде можливо це зробити, ну, принаймні, в незаконний спосіб, вони так і налаштовані це зробити. Тому це є проблема, вона загальновідома. І в цій частині Європейський Союз, ми сьогодні вели дискусію з цього приводу там із колегами, і вчора мав би повчиняти дещо по-іншому. Тут не стоїть не питання не лише депутатів там Німеччини, а Європейської комісії насамперед, ну і дійсно Європарламенту, це питання треба було б розглянути невідкладно. Саме в контексті широкого обговорення, яку саме міграційну політику сповідає сьогодні Європейський Союз. Це по-перше. І по-друге, звідки виникають міграційні загрози або загрози, які призводять до міграційної кризи? Чому вони виникають? Тому що, як на мене, оце є основна проблема, над якою треба було б задуматися Європі. Оце надзвичайно хороше питання. Ви зайшли на нього. Знаєте, от я коли вперше ті кадри побачив, у мене зараз одразу паралелі були з тою міграційною кризою, яка почалася у 2012 році. Тільки там схожа історія була на кордонах Болгарії та Угорщини, так, скільки ми пам'ятаємо, так? І тоді пан Ертуган, який був людиною, яка очолювала тоді Туреччину, так він сказав, що ну, друзі, я можу вирішити це питання, але трошечки грошей мені дайте. Я зразу все вирішу. Не буде абсолютно ніяких проблем. От Ердоган, окей, можливо, він переймався фінансовою метою. Так, а чим переймається зараз пан Лукашенко, пан Путін, який можливо за його спиною стоїть тут? Зараз на даному етапі, от саме зараз, він переймається питанням помсти. Реально помсти Європейському Союзу за те, що він був недостатньо лояльний в його розумінні до нього. Бо якщо задати історію 2020 року, беремо найсвіжіші події, щоб вже далеко не віддалятися, то ну, я говорив, залишаюся на цій позиції, що Європа підіграла тим акціям протесту, які були організовані, спіровані з Росії в Білорусі. Вони були організовані Росією, але Європа почала підігрувати. Не треба було цього робити. Треба було навпаки зробити так, щоб цих акцій протесту там було менше, принаймні менше. Ми чудово розуміємо, я підтримую позицію, що Лукашенко – останній диктатор Європи. Ці заяви лунають від початку 2000-х років не один раз, але ви нічого не можете вдіяти з тим, щоб цей диктатор десь зник. Ви не можете нав'язати, просто прийти і нав'язати там іншу модель держави. Вона така є по факту. І це прикро усвідомлювати, що фактично на теренах Східної Європи є країна, яка сповідує, ну, близькі до диктатури і авторитаризму методи. Ну, маємо, що маємо. Однозначно. Але для того, щоб не поширити російський вплив на цю територію, треба було робити все можливе і неможливе для того, щоб там Росії не було. Сьогодні вона там є більше, ніж. І вже відмотати назад ситуацію буде дуже складно. Час упущений. Тому я і говорю, що мені неприємно говорити про історію цю. Знаєте, така Ренесанс в історії, він не дуже потрібний, але варто сказати, бо Європа зараз з кожним кроком ескалації конфлікту лише погіршує ситуацію свою, погіршує міграційну кризу. Ніщо не заважатиме Лукашенку і далі організовувати авіарейси з Близького Сходу, доставляти сюди мігрантів, які будуть перенаправлятися у Європу. І це лише перша тисяча. Може бути друга, третя, може бути і мільйон. Що тоді Європа скаже? Оце проблема. А треба було пропонувати Лукашенку таку допомогу фінансову, від якої він би не міг відмовитися. А бо скільки вона це? Ну, слухайте, ми ж не говоримо, наприклад, зараз по вимірі номінальному грошей. Це могли бути і торгові преференції, і так далі, тому подібне, і фінансова допомога в тому числі. Буквально перед президентськими виборами Європейський Союз розглядав питання надання кредиту 3 мільярди. Можливо, це мав бути не кредит. Можливо, це навіть повинні були бути гроші подаровані Білорусі. Я зараз абсолютно свідомо говорю те, що я зараз говорю. Свідомо. Бо в умовах того, щоб не допустити поширення Росії на території Білорусі, це варто було б робити. Варто було б жертвувати фінансами. А це посильні гроші для Європейського Союзу. Чому сотні, ну добре, 100 мільярдів євро влито в економіку Польщі. Різні цифри звучать, їх достеменно ніхто не відомо. Але я думаю, там 100 плюс навіть. Це зробили для чого? Щоб там була Європа. Не питання, робіть так і далі. Робіть так далі з Україною. Робіть. Я розумію, що багато, окей, дасте, все вкрадуть, все не вкрадуть. Треба і контроль інший, і все. Бо на сьогоднішній день так складається, що оця буферна зона, яка була у розумінні Європи в частині там Молдова, Україна, Білорусь, вона стирається, вона зникає. І не лише Польща, Європейський Союз це розуміє, тому б'є на сполох. Але вже дуже складно буде дивитися ситуацію. Не говорю, що неможливо, надто складно буде дивитися. Тобто, якщо зараз Лукашенко запропонувати гроші, то вже все.
Так, він навряд чи їх візьме, тому що чи багато преференцій дала йому та ж сама Росія. Основний підписаний був договір, скажімо так, міждержавний, що стосується саме енергетичної єдиної системи. Тепер енергоресурси будуть в одній ціні, як в Росії, так і в Білорусі. Ну, Лукашенко домігся того, що хотів. А що Європа пропонує в цій частині? Купуйте по європейській ціні за гроші, яких у вас немає, ми вам дамо позичим, ви потім нам віддасте. З відсотками. Ну, звичайно. Тому цей підхід, він не зовсім правильний. Ви захищаєте свої економічні інтереси, нема питань. Але ви повинні розуміти ціну цього захисту. Ціна дуже висока. Вона може бути неймовірно висока, навіть вплоть до військової ескалації. А це призведе до дуже серйозних наслідків, негативних. От важливий момент, військова ескалація. От ми побачили, що поляки змогли оперативно зібрати на своєму кордоні, я не пам'ятаю, скільки точно, там близько 10 тисяч військових. Плюс, я таке чув, от точно не знаю, що нібито місцевих резервістів, які в тому регіоні мешкають, так, їм сказали, що вони мають бути готовими до того, що їх мобілізують, якщо буде прорив так. кордону. Так? Україна володіє такими ресурсами логістичними, оперативними, військовими, людськими, саме от там, на Волині, якщо от дійсно ці мігранти підуть через Україну. Останнє повідомлення читав, що перекидають туди військових вже буквально сьогодні на кордони з Білорусією. Тому якісь ресурси є, які я не можу говорити, тому що ну це треба мати конкретні дані Міністерства оборони, аби розуміти, якими подручницями ми володіємо. Але те, що у нас досвіду більш ніж достатньо, то це так. В цій частині не те, що там не варто хвилюватися, але армія справді не та, що була. І я думаю, що нас ну дещо бояться за великим рахунком, і це добре. Ну, це ж дещо, якщо буде якесь збройне зіткнення, так, це ж не зовсім така війна, як на Донбасі, так? Одна справа, коли ти проти військових воюєш, або проти тих, хто, ну, вважає себе військовими без опізнавальних знаків, а інша справа, коли от на тебе йде людина з лопатою. Ну, звичайно, я ж не говорю зараз саме про війну з мігрантами. Ні, абсолютно. Я маю на увазі демонстрацію, так. Ну, глядачам пояснимо, демонстрацію військової потужності для захисту власних кордонів. Це обов'язок кожної держави. Це не те, що вона робить, не робить. Це вона зобов'язана робити, незалежно від того, як ця країна називається. І в інший спосіб країни існувати не буде. Є просто атрибути держави, один із них – це кордон, армія і влада. Погоджуюсь. Да, тому в цій частині дійсно ми ну до певної міри готові, однозначно. Готовими до всього бути абсолютно складно. Тому я думаю, що на російсько-білоруському кордоні ми втримаємо контроль в частині поширення мігрантів. І добре, що є позиція влади, нехай вона сказана, да, таким нелітературним методом, ну, майже літературним, але не державницьким, неважливо. Оставимо це на розсуд Данилова. Але все-таки позиція зафіксована і правильно зафіксована, що ви собі розселяєте, а в нас тут якось ми самі будемо розбиратися, достатньо нам афганських біженців. Так, ну і додамо, друзі, що більшість мігрантів на кордоні Білорусі та ЄС – це іракські курди. Про те, хто ще перебуває на рубежі, хто за цим стоїть, розповів апострофу аналітик Інституту майбутнього Ігор Тишкевич. Давайте послухаємо. Станом на сьогодні більш ніж 90% людей, які стоять в Білорусі біля кордонів з Європейським Союзом – це іракські курди. І тут є гра як офіційного Мінську, та гра Москви політична, так гра і офіційного Багдаду. Оскільки курдські партії, по-перше, вони бойкотували останні парламентські вибори. Друга частина, суттєва доля цих людей, вони з міст зі змішаним населенням, це означає, де є і суніти, і шиїти, і етнічні курди різних вірувань, як, скажімо так, в тому числі, як і мусульмані, так і традиційних вірувань. І це міста, які суттєво потерпіли в результаті операції проти Ісламської держави. І там є, окрім іракських провладних, скажімо так, сил безпеки, там є ще консультанти з корпусу вартових Ісламської революції з Ірану. Відповідно, є одразу декілька факторів, які виштовхують людей з їх місць проживання в пошуках кращої долі. І цим користуються, в принципі, офіційний Мінськ. Якщо ми говоримо про можливі санкції проти авіаперевізників, ну окей, я допускаю, що швидше за все будуть санкції проти Білавія. Так, почули пана Ігора. Слухайте, от курди – це, напевно, ну чи не найбільший народ, який своєї держави взагалі зараз немає. Курди є в Ірані, в Іраку, в Сирії, в Туреччині, так? Так, так. От пан Ігор сказав про гру офіційного Багдаду. А в чому от вона полягає більш глобально, на вашу думку?
Ну, справа в тому, що повертаючись до історії і проблематики Близького Сходу, то тут же ж не лише питання в тому, як офіційно гра Багдаду чи неофіційно гра Багдаду. Проблематика самих і тих самих курдів, вона давно відома, роками не вирішується. Я її десь і порівнюю частково із проблематикою Ізраїлю, яка не вирішена до цього часу. І, звісно, тут світ, якщо вже повертатися до питання створення навіть країни, да, Ізраїль, після Другої світової війни і до проблематики курдів, то вона десь однакова, але мало залежить саме від Багдада, від курдів тих самих. Бо поширення, наприклад, російської агресії, військової агресії на Чорноморський регіон, він, як на мене, дуже в цьому зацікавлені і інші країни. Я зараз свідомо говорю ці речі, я наголошую на цьому, що це можуть бути зацікавлені. І саме в стриманні такого наміру поширювати ісламізм на Близькому Сході і далі в Європу, що, в принципі, дуже успішно сьогодні Близький Схід робить. Тому що іслам у Європі – це вже не остання релігія. І це ісламістів, їх там дуже багато. Мирні, немирні, по-всякому. Тому мені так видається, що можна говорити, що в цьому сенсі є політика Багдаду, але хто кого використовує, друзі? Отут такий момент. Десь сходяться інтереси. І не випадково звалюється дискусія, при всій повазі до колеги, але вона звалюється, так? Саме у питанні санкційної політики. Бо на сьогоднішній день там уже розглянуто питання проведення санкцій зі сторони Польщі до відношення до Білорусі. Починають лунати інші розмови. Мені вони неприятні в тому плані, що, я говорю, ви такими кроками лише збільшуєте ескалацію. Ситуація більше і більше напружується. Але це ніяк не вирішить проблему. Тому що, до прикладу, я вчора слухав в одному з телеканалів коментар політолога із Білорусі, який за риторикою наближений саме до влади. І він коментував наступним чином, що якщо хтось думає, що Білорусь таким чином заганяють в ізоляцію, то ви помиляєтесь. У нас достатньо міжнародних зв'язків, як у Лукашенка достатньо інших міжнародних зв'язків, щоб мати і стабільний економічний розвиток, а це головне. Мати гроші для того, щоб людей свої годувати, забезпечувати їх роботу. І ще плюс впливати на політику Європейського Союзу, що ми щойно бачимо. Тобто з країн Близького Сходу можуть доставлятися з різних країн мігранти до Білорусі, до Мінська. І Мінськ не матиме ніяких перепон для цього. Він не матиме санкцій для авіаційних перевезень з країн з Близького Сходу. Просто не матиме. Він це робитиме абсолютно вільно. А далі питання інше. Чи він це буде використовувати, чи не буде використовувати? Сьогодні говорять, чому Путін руками Лукашенка шантажує Європу. Друзі, окей, шантажує, ми це визнаємо. Що з цим робити? Оце питання. Так, сьогодні можна якимось чином впливати на Близький Схід. Можливо, з тим самим Багдадом треба мати розмову і дипломатичну. В який спосіб ви можете надати їм допомогу? Тут варіантів може бути купа. Я зараз не хочу займатися навіть якимись там припущеннями, конспірологією, бо не маю достатньо даних, фактів, так, аби там робити якісь аналізи, але загалом, в глобальному сенсі, це виглядає саме так. І воно по-іншому бути не може. В будь-якому випадку проблема і Туреччини на сьогоднішній день, знову ж таки, проблема того ж військового альянсу НАТО, про який говорять мої колеги, що, мовляв, чекай, кордон з Польщею – це кордон з НАТО. Кажу, це не означає, що НАТО завтра поставить туди свої війська і почне воювати проти Білорусі, яка сьогодні є союзною державою Росії. Виявляєте наслідки? Це дуже серйозна заявка буде. Тому, так, є цей військово-політичний альянс, але він може просто стримувати. А агресивну політику буде проводити далі і Росія руками Білорусі. Тому в цій частині і поєднання із Близьким Сходом, з Китаєм тим же самим, якого дуже прекрасні відносини, із Білорусі, у яких є вже спільний ворог Литва. Розумієте, тут багато моментів. Спільна залізниця. Так, багато є моментів, де формуються конгломерати світові, і треба сьогодні вибудувати політику таким чином, щоб ця система стримувань противаг, вона не розвалилась, вона починає розвалюватись, тому що концентрація, точніше, зменшення кількості центрів впливу ведуть до більшого протистояння. Чим більше буде центрів впливу, тим буде кращий баланс. Більше балансу. Звичайно. Погоджуюсь з вами, друзі. Ангела Меркель попросила Путіна допомогти у вирішенні міграційної кризи на кордоні Білорусі та Польщі. Цю проблему обговорили лідери двох країн телефоном. У Кремлі запропонували організувати прямі перемовини між представниками ЄС та режимом Олександра Лукашенка. Знову ж таки, нагадується ситуація, історія з українським Донбасом, так? Та розмовляєте там з Лукашенком, чого? Ми допоможемо, але ми тут не при чому.
Справа в тому, що стратегія Сполучених Штатів Америки в частині зближення Європи і Росії, вона працює. Але треба розуміти, вона прописана ще була наприкінці минулого століття з Збігнєвим Бжезинським, і ніхто не говорив, що ця стратегія відмінена, що вона не на порядку денному. І от все, що відбувається, мені нагадує про те, що дійсно так і є. Просто чому я зачіпаю США, бо вони зацікавлені в тому, щоб Росія менше зближалася з Китаєм. Хоча це не означає, що вони не зближуються з ним. І мені так видається, що на сьогоднішній день і ця стратегія дала тріщину. Серйозно. Бо дійсно для утримання балансу, про який ми говоримо, світового, на євразійському континенті, бо з континентом Америка, Північна, Південна, там, в принципі, все більш-менш нормально. А отут саме є такі серйозні небезпеки. І створення нового військового альянсу Австралія, США і Великобританія свідчить про те, антикитайський. Що... Так, свідчить про те, що далеко не все дуже добре. І в тому числі відносини Європи і Росії, вони хоч і формуються, вони реально формуються, але вони створюють серйозні загрози локальних воєнних конфліктів у самій же Європі. У самій Європі. Тому тут треба було переглянути позицію. І заява Ангели Меркель до Путіна, що давайте владнаємо, це наступаємо на ті ж самі граблі. Це історія абсолютно з вами погоджуюсь з Україною. Один в один. Але ми бачимо, що за 7 років вона не дала ніякого результату. Для нас. Для Європи, можливо, так, більш-менш нормально. Але для нас – ні. Втім, чи стане Білорусь другою Україною, важко сказати. Бо там уже прямий кордон із Польщею, із Європою. Тут інша історія. Погоджуюсь з вами. Так, ну йдемо далі, друзі. Блінкен і Кулеба обговорять дії військ Росії на кордоні з Україною. Про це повідомив речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Нед Прайс. Він нагадав, що Держдепартамент вже висловив заклопотаність діями Росії минулого тижня і дуже уважно стежить за ситуацією. Також продовжуються консультації з союзниками і партнерами з цього питання. Прайс додав, це питання буде обговорюватися під час стратегічного діалогу між держсекретарем Ентоні Блінкен і головою МЗС України Дмитром Кулебою, який в середу відвідає Вашингтон. Так, ну оця от історія. Слухайте, не складається от у вас враження, що от поки Сполучені Штати дивляться ситуацію, так от уважно, кажуть, ми дивимося ситуацію, все більш-менш нормально. Тільки от Сполучені Штати, умовно кажучи, відвернулося, тільки вони перестали говорити, що ми спостерігаємо, так знову от починається якесь напруження. Там. Ну, я не погоджуюсь, тому що хто сказав, що ці всі дії, які відбуваються сьогодні в Європі, вони, ну, підсвідомо не санкціоновані США. Думаєте? Ну, а чому? Чому ми не можемо таке допустити такий варіант? Ми з вами щойно говорили про Багдад. Звідки мігранти? З Близького Сходу. За великим рахунком. А США не на Близькому Сході? Ну, інтереси Сполучених Штатів, я думаю, що пересікає... по всьому світу. От, вони пересікаються там із Росією. І ми добре, ну, знаємо про конфлікт в Сирії, різні періоди його перетікання. І це вказує на те, що до певний час Сполучені Штати Америки, так само, як і країни Європи, були більш там агресивні, а потім чомусь менш агресивні, більше віддавали позиції для Росії, а потім знову менше віддавали позиції для Росії. Тобто вони граються. Вони розуміють, що їм повної перемоги от в тому ж самому сирійському конфлікті не потрібно, ну, на даному етапі. Бо, ну, можна вважати, що там, в принципі, нема, да, на сьогодні військових дій, але ж це означає, що там дуже добре жити, да? Чомусь люди звідти тікають. І для них це дуже хороша нагода повпливати на політику Європи, мовляв. Якщо б проблем не було в Європі, що б вони регулювали? Розумієте? Тобто і деякі конфлікти, як на мене, створюються штучно. Штучно для того, щоб впливати на велику геополітичну карту світу. Питання, ну, архіскладне. І так простих рішень нема, тому що виникають часті моменти, пов'язані із ядерним озброєнням, із торговими війнами. Згадаємо останню позицію Сполучених Штатів Америки. Ну, звичайно, вона неординарна. Можливо, не дуже вдалий приклад, бо це була ідея Трампа початку торгової війни з Німеччиною. І всі знають, хто такий Трамп, да? Що це фактично самодур, да? Був біля у влади в США. Але разом із тим, він представляв Америку. І Америка вела таку політику по відношенню з Європою. Вона була дещо іншою. Тому тут не так все просто. І США, дійсно, вони не відвертаються. Вони чудово розуміють, що відбувається вде. І для них, я не перепрошую, але може бути все-таки цікавим той конфлікт, який сьогодні є на кордоні з Білорусією і Польщею. Для, чому? Ну, для того, щоб впливати на ситуацію. Вони можуть допомогти, можуть не допомогти цій історії.
Так, друзі, ну ми от проанонсуємо дещо. Спільну прес-конференцію за результатами перемовин міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен проведуть сьогодні о 21-й годині за київським часом. Трансляція англійською мовою буде доступна на сторінці МЗС у Фейсбуці. Так, ну а ми, друзі, йдемо далі від міжнародного до внутрішньоукраїнського. Екс-міністр внутрішніх справ Арсен Аваков не планує створювати спільну партію з колишнім спікером парламенту Дмитром Разумковим. Про це він повідомив в особистому телеграм-каналі і додав, що після довгої наради Єрмака і Подоляка в офісі президента вирішили контратакувати фейками про політичний проєкт Аваков, Яценюк, Разумков. Колишній очільник МВС, тим не менш, побажав успіху Разумкову, Гройсману, Тимошенко, Кличку і багатьом іншим політикам. І пообіцяв всіляко їм допомагати у роботі на благо України. Після відставки у липні цього року Арсен Аваков кілька місяців не з'являвся у публічному просторі. На початку листопада в ефірі одного з телеканалів він розкритикував команду президента Зеленського, висловився і щодо причин звільнення з посади міністра і натякнув про намір продовжувати політичну кар'єру. Так, ну от тепер бачимо, раніше обговорював, а з ким же Аваков піде, і називалися різні прізвища, частину з них ми зараз просто побачили від самого пана Авакова, що він консолідуватися з ними, принаймні, офіційно не буде. Ваша позиція щодо цього, буде він взагалі далі грати якусь активну, публічну позицію займати нашій політиці? Він вже її зайняв. Він довго придивлявся, можливо, відпочивав після того, що впродовж 7 років був міністром. Я не виключаю цього, але відпочивав в дуже цікавому місці не в Україні, а на власній віллі в Італії. От якось так ми це весь забуваємо постійно там заакцентувати. Але така примітна річ. Міністр має нерухомість за кордоном. Мабуть, Авакову це можна, да? Він може собі дозволити. Ну і втім, повернемося тепер в Україну. Сьогодні дуже цікава прозвучала його заява. Він записав її просто в сторіс, да, прокоментував. Ну, він дійсно, я розумію, що за рівнем впізнаваності цитування може собі дозволити так легко прокоментувати для всіх журналістів. Беріть, будь ласка, використовуйте. Безумовно. Але, ви знаєте, мені так видається, що це в стилі Авакова. Хайпанути він любить, безумовно, і тут уже Аваков як політик, не як чиновник, як політик спрацював, але йому спрацював інший цікавий політик Корнієнко. Тому що попри те, що дивна інколи його поведінка, але я назвав це пінг-понгом між ним, коли він обізвав цей блок рая, да, назвав його Разумково Аваков Яценюк. Ну, а відповідно, там Аваков взагалі дуже цікаву фразу озвучив. Я вам її зачитаю, якщо давайте не будете проти. Придумчикам цього та інших фейків від Єрмака і Подоляки відповім словами Дюни Френка Герберта. Страх вбиває розум. Не бійтеся, концентрація розумних людей викликає перелік тільки у слабаків або у дурнів. Ви з яких будете? Запитує Аваков. Зумієте, тобто це вже реально хайп такого високого політичного рівня, коли він собі може дозволити такі речі, але вказує на те, що поки що конкретної моделі поведінкової і, точніше, не моделі, а не поведінкової моделі майбутнього перебування в політиці Аваков ще немає. І це для політики, в принципі, нормальна історія, коли ти просто, знаєте, так, прощупуєш грунт. Хайпуєш потроху. Потроху хайпуєш, да, прощупуєш грунт і розумієш, що як може відбутися, коли переговори з потенційними союзниками не вдалися, ти переводиш їх в публічну площину і намагаєшся таким чином стати нацфаткою. Чи вдасться це Авакову? Я не знаю. Мені складно сказати, тому що з огляду на його непростий політичний шлях, вдалий політичний шлях, то я не виключаю, що може вдатися, а може й ні. Чому? Тому що, як би ми там не говорили, що б ми не думали, наскільки б ми високо не оцінювали перелічених Аваковим потенційних учасників майбутньої політичної карти країни, я маю на увазі з минулої когорти, відсунемо в сторону Разумкова, бо це фактично нове обличчя, Тимошенко, Яценюк і інші, ну це все категорія старих політиків, до яких вірить дуже мало в українському суспільстві. Але рейтинги поки що мають. Рейтинги достатні будуть для того, щоб, можливо, подолати відсотковий бар'єр проходження до парламенту на рівні 5-7%. Це теж немало. Безумовно, я це не виключаю. Але в майбутньому парламенті не вони будуть грати основну скрипку при формуванні майбутньої коаліції. От чому момент. Так вони можуть стати золотою картою? Можуть.
Можуть. Я на що й говорю, на що розраховує... Прецеденти були, так? Були. На що розраховує саме Аваков, як мені видається. Тому подивимося. Але визначальної ролі у формуванні державотворчих процесів вони вже не матимуть. Показовим було одне із опитувань телеканалу, де, ну, скажімо так, не дуже прихильно ставляться до саме і зеленої команди, і інших. Так от було запитання до глядачів телеканалу. Кого б ви бачили б у майбутньому у політиці в Україні, у Верховній Раді? Старих політиків, професіоналів чи нових політиків? 92% сказали знову нові політики. Ведучі і гості були шоковані. Завжди щось нове хочуть. Правильно, шоковані. Тому я не випадково ґрунтуюся саме і на цьому дослідженні, на інших, що так, ти можеш хотіти, в тебе є багато ресурсів для цього, знайомства і так далі. Ти можеш купити купу каналів. Питання лише в тому, чи проголосують за тебе. Правильно, так, але у нас люди часто хочуть нових, так, а потім йдуть і за старих голосують. Ну, ви знаєте, дивлячись по останніх виборах, як так не сказав би. Ну, я ж кажу, часто, не завжди, часто. Я так думаю, що тенденція змінилася. Можливо. І на сьогоднішній день не факт, що голосуватимуть вже за старих зелених політиків, але швидше голосуватимуть за нових політиків. За нових зелених чи не зелених? Так, зелених або не зелених, але нових. Тому я вам зараз просто навожу соціологію. І зверніть увагу, її не так багато. Не так часто включають нових політичних лідерів, яких фактично немає, до соціологічних опитувань. Але якщо брати, наприклад, я вже в екостудії вас говорив, номінальну кількість людей, виборців, які прийшли на виборчі дільниці із загального числа виборців в Україні і проголосували за переможців на останніх місцевих виборах, то це всього-навсього 1,4 мільйона чоловік. При загальній кількості виборів 34 мільйони. Ну, ви вдумайтеся в цю цифру, який потенціал серйозний. І до сьогоднішнього дня, от останній приклад, живий, двоє виборів були в Херсонській області та Черкаській. Рівень явки просто катастрофічно низький. Тут я погоджуюсь. Так, це вирішальний момент? Ну, звичайно. А там 25. Тому, якщо появиться, а вона з'явиться, така політична сила, безумовно, то, звісно, що виборець піде, проголосує швидко за кого? За нового. Тут неважливі гроші. Так, можна купити багатьох, але не всіх. На всіх точно грошей не вистачить. Не те, що грошей, а ресурсно не вистачить, фізично тебе не вистачить купити всіх. При явці 25% це зробити легше. Ну і все ж таки, пан Аваков, на вашу думку, він розраховує сам очолити якусь політичну силу? Ні. Чи просто бути сірим кардиналом десь? Я не думаю, що він сам хоче очолити. Можливо, і хотів би, але він чудово розуміє, що з таким серйозним антирейтингом, ну, навряд чи йому це вдатися. Але керувати цим процесом, він має дуже велике бажання, і це очевидно. І те, що він може, фінансово, зв'язками і так далі, та це також доконаний факт. Історія тому... з Харковим, приклад, пана Терехова називала людина Авакова. Так, тому я не скидаю з важелів його вплив на українську політику. Ні, він дуже потужний, мови немає. Але якщо ми говоримо о загальнонаціональному вимірі, у створенні якогось політичного проєкту, який в його розумінні має бути таким блоком, да, там рая, не рая, як каже Корнієнко, в його жарті десь є, знаєте, таке відображення намірів Авакова, так, то навряд чи він має перспективу. Це по-перше. По-друге, треба вносити зміни до законодавства. Блоки не можуть йти у нас на вибори. Це також такий дуже серйозний момент. Я розумію, можна купити всіх і вся у парламенті, проголосувати відповідні зміни до виборчого законодавства і так далі. Але... чи погодиться на це сьогодні влада? Навряд чи. Вона має визначальний пакет там для голосування. Зрозуміло, що ближче до виборів зміниться і рейтинги, і ті ж самі «Слуги народу» будуть вже по-іншому голосувати. Багато що може змінитися, безумовно. Але незмінним залишається той факт, що виборці-українці не вірять тим політикам, які сьогодні є на політичній арені. От про віру і невіру. От на початку, коли ми почали про пана Авакова говорити, так, про тих людей, з ким він не піде. Ви так трошки пана Розумкова відсіяли. А от пан Розумков, ну багато хто говорив, що він там схожий на бюрократа, не хайповий, там, умовно кажучи. А в нього є якісь перспективи, на вашу? Та я його не відсіяв. Ну, ви сказали, його... так, що він не старий, ви сказали, ви абсолютно. Його відсіяли, я його відмежував. Правильно. Відмежував. І я вважаю, що, ну, хоча я до певної міри скептично ставився до самої цієї ідеї, сьогодні споглядаю на те, що є підтримка у Розумкова. Медійна підтримка є, це не випадково. Тобто, сильний міра сіву українського повірили в нього, а це немаловажливо. В нього є рейтинг, йому є чим, з чим виходити на політичний ринок, скажімо так. І перспектива у Разумкова є. Тим паче, така дуже цікава інформація сьогодні з'явилася, що його позбавлять мандата на цих вихідних, в суботу. Прописали, це прописав Борислав Береза, десь якусь має певну інформацію, і її опосередковано підтверджують і мої колеги, з якими я сьогодні спілкувався.
І це може зробити на вихідний день, щоб Разумков не встиг подати до суду і в судовому порядку зупинити саме рішення з'їзду. Тобто його розцінюють як потужного політичного гравця. І дійсно не випадково. Тому що ну от, дуже цікаво споглядати за соціальними мережами, де з'являються які фотографії з ким, саме з Разумковим, тих чинних народних депутатів, які нібито перебувають в інших фракціях, але разом з тим до нього більш-менш лояльні. І вони входять туди, і навіть міжфракційне депутатське об'єднання в 25 осіб свідчить про те, що так, люди готові публічно йти йому на підтримку і навіть там, знаєте, можливо, і голосувати, так як сьогодні він, до речі, сказав в одному з ефірів, що ми будемо напрацьовувати позицію по голосуванню, а саме цього бояться слуги народу. Тому я не виключаю, що атака буде серйозна. Чим більше буде атака на нього, якщо йому вдасться її витримати, рейтинг буде тільки зростати. Тут, тут питання, чи він зуміє ну, зманеврувати. Хоча досвід у нього політтехнологічний є, але, знову ж таки, одна справа, знаєте, вести політтехнологом когось, а інша себе. Пане Валерію, знаєте, я от чув про такі маневри, навіть це не просто маневри, це хід конем буде справжній, якщо це станеться, так? У нас будуть на Чернігівщині довибори до Верховної Ради, так? А от якщо пан Разумков піде по округу, так, щоб його не змогли потім... Прекрасна ідея. Як виключити? Це реально? Реально, чому ні? Прекрасна ідея. А чи не ризиковано, якщо програє? Ну, послухайте, політиці без ризику не можна. В будь-якому випадку ти маєш ризикувати. Знову ж таки, чи він на це погодиться, я не знаю. Але в умовах, які будуть складатися, можна було б іти на цей крок. Абсолютно можна було. Кого йому там можуть виставити? Ляшка. Але це не зовсім його округ. І те, що він зможе виграти у Ляшка, ну тут безумовно. Послухайте, на цій хвилі, на якій він має зараз, йому можна легко заходити в кампанію, тим паче це йому додасть дуже серйозно. Ну, знову ж таки, якщо він ставить собі за мету створення політичної партії, то чи є в цьому сенс? Можливо, краще займатися в цей період партійним будівництвом, а не витрачатися на, ну, ми маємо в увазі не фінансово, а в часовому вимірі на вибори по мажоритарці. Втім, знову ж таки, тут буде залежати все від, ну, від ситуації. Поки що прогнозувати складно. Так, але йти можна. Я вважаю, і все ж таки, що я можу підштовхнути? Якщо його виключить остаточно чи ні? Має ж бути якийсь, не знаю, момент істини для нього. Справа в тому, що ми не випадково говоримо про ту технологію, яка нам невідома, яку він для себе намалював. Тому що все-таки відчуття медійності, чутливості, тем є в нього. Чому саме в п'ятницю з'явилася заява про те, що буде створене міжфракційне депутатське об'єднання? Саме в п'ятницю, без списку. Щоб це обговорювали на ток-шоу. Це обговорювали. Ну, хіба що у Шустера про це не говорили. Чомусь. Чому в понеділок з'являється список? Ну, щоб весь тиждень його обсмоктували і говорили і далі. Бо він розумів, що до суботи, до неділі його можуть там позбавити мандату. Я думаю, він знав цю історію, він добре знав. Тобто в нього є відчуття якоїсь там і розуміння своєї технології процесу. Чи лягає в цю картину, в цей процес, в цю стратегію можливість участі у дострокових виборах до парламенту? Питання відкрите. Бо тут можна ставити під сумнів. А воно йому треба буде на цьому етапі, розумієте? Можна йти, безумовно, з таким рейтингом можна йти. Тим паче тебе впізнає сьогодні, ну, кажу, не вся Україна, а то більшість України. Але чи ляже це в парадигму стратегії майбутньої партії Разумкова? Я поки що не готовий вам відповісти. Сказати, що да, іди, це було б трішки огульно. Ну, от зараз багато говорять те, що створено було саме міжфракційне об'єднання, так, а не депутатська група. Ну, інші права так в цій історії. На вашу думку, все ж таки, якщо от не виключать його з парламенту, якщо він залишиться депутатом і не піде, наприклад, на довибори по Чернігівщині, так? От люди, які записалися до того об'єднання, вони паралельно є членами фракції «Слуга народу». Якщо буде якесь спірне, суттєве, спірне питання, так? І одна позиція буде в «Слуги народу», а інша в пана Разумкова. Так? І будуть вони голосувати не як «Слуги народу» загалом, так? А як люди, які в цьому об'єднанні знаходяться. Існує ймовірність, що по одному будуть виключати цих депутатів з фракції? Так нехай виключають. Яка проблема? Я в цьому взагалі проблеми не бачу. Їх же не... Ми часто плутаємо виключення з фракції з позбавленням мандату. Ну там є списочники. Неважливо. Якщо тебе виключать з фракції, ти не втрачаєш мандат. Ти далі перебуваєш депутатом. Розумієте, в чому проблема? Напишеш заяву сам,
Тебе тоді виключать, якщо ти списочник. Тому тут козир в руках саме цього міжфракційного об'єднання і в членів фракції «Слуга народу», які є списочниками. Про мажоритарників навіть мови немає. Тут уже більше така незручна ситуація для керівництва фракції. Як їм потім пояснювати, що, мовляв, вони не голосують так, як вирішено було на фракції. Заяви про те, що ми будемо виключати з фракції, та виключайте хоч 100 разів. Заяви про те, що ми будемо позбавляти мандата, не мають ніякого юридичного підґрунтя. Це просто, знаєте, ну, популізм найвищого гатунку. І тут ви навіть не знайдете ніяких юридичних приводів. Якщо ще з Разумковим, ви можете так це зробити, тому що ви не ухвалювали рішення про включення його до фракції складу і так далі, тому подібне, будете відмотувати назад історію до початку 2019 року, мається на увазі парламенту скликання, то так, то з депутатами, які там вже є, по яких є рішення, які числяться в списках монофракції, це не вийде. Це набагато складніше буде. А в будь-якому випадку, якщо буде таке рішення ухвалене на рівні з'їзду, ну от гіпотетично заключимо, ну вибачте, ви отримаєте шквал критики, не безпідставної. Ви будете мінусуватися по рейтингу з такою швидкістю, що на Банковій будуть думати, що зробити далі. Чи на дострокові йти, чи залишати це все дійство. А на дострокові вибори «Слуги народу» явно не хочуть. Їм воно не потрібно. Бо ну, половина точно розуміє, що вони там далі не будуть в наступному парламенті. Так, ну і долучимо ще одну людину до нашої розмови. Це політтехнолог Андрій Золотарьов. Я вас вітаю. Добрий вечір. Так, говоримо зараз про політичні розклади в нашій українській політиці. Починали, власне кажучи, з того, що пан Аваков розповів, з ким він точно не планує поки що блокуватися, так? А це безпосередньо пан Разумков. Ну, я думаю, ви чули всіх цих людей, ми вже перераховувати другий раз не будемо. На вашу думку, от заява пана Авакова, вона говорить про що? Про то, что господин Аваков мучается абстинентным синдромом отмучения от большой политики. Он хочет войти в дело, войти в игру. Но одна беда. То есть электорально это сомнительное приобретение. Почему? Потому что, ну, хотя бы потому, что украинцы не любят тех, кто слишком долго во власти. А Аваков, ну, мы все прекрасно знаем, дети успели родиться, вырасти и пойти в школу. Сколько лет он руководил МВД. И если посмотреть на его рейтинги, ну, он, собственно, может конкурировать с лидерами антирейтингов. То есть, скажем, поэтому говорить о его потенциале как публичной политики не приходится. А вот как игрок за кулисье, как влиятельный актер политики, он вполне может быть востребован. И он хочет так или иначе вписаться в будущую складывающуюся конфигурацию такой коалиции анти-З. Коалиция, которая будет стремиться обнулить политическое влияние президента. Пан Андрію, так хто ж в цій коаліції НТЗ може бути, якщо пан Аваков вже сам розказав, з ким він бути не хоче? Знаете, ну, достаточно посмотреть, как изменилась за последний месяц информационная политика каналов самого богатого украинца. Понятно, естественно... На пана Ахметова натякаєте, правильно? Да, да, да. Он будет делать ставку на фрагментацию политического поля, очевидно, поддерживая целый ряд проектов. Возможно, и партию Разумкова поддержит разумная политика. Надо сказать о том, что Дмитрий Александрович готовился к этому довольно давно. Если не изменяет память, еще в прошлом году партия «Мы, украинцы» была перерегистрирована в разумную политику. То есть, очевидно, это как бы не сиюминутное решение. Это раз. Два, то, что, судя по всему, то, что мы видим, продолжатся эксперименты и с радикальной партией, и с партией Гройсмана. Поэтому кто из них окажется успешен, тут гадать сложно. Но то, что формируется вот такая политическая коалиция, это совершенно очевидно. Ну, достаточно посмотреть, кто приглашается, гости, кому дают слово. Собственно, тут, по-моему, все, как говорится, картина маслом. Другое дело, готовы ли на Банковой к такому, скажем так, противостоянию с экс-спикером, поскольку, пожалуй, на мой взгляд, как раз Разумков может оказаться для Зеленского намного опаснее, чем каналы и Порошенко, и Медведчука вместе взятые.
Почему? Потому что, собственно, он играет, по сути, на том же электоральном сегменте. Олицетворяя собой такого законника, без дурных привычек, такого хорошиста. Другое дело, что... Можливо. Да. Так, да, пане Андрій, я вас попрошу деякий час натікати від нас. Я зараз дещо зачитаю, так і хочемо втрьох це коротенько обговорили. Радник головнокомандувача Збройних сил Дмитро Ярош звернувся до особового складу Української добровольчої армії щодо підготовки до захисту держави. На сторінці у Фейсбук він закликав тримати добровольчий стрій, незалежно від політичної приналежності. За словами Яроша, найближчим часом Україна знову потребуватиме військового, бойового, організаційного та людського потенціалу і досвіду. Нагадаю, на початку листопада колишній лідер правого сектору Дмитро Ярош став радником головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Днями він заявив, що в разі необхідності Україна має допомогти Польщі у розв'язанні кризи на кордоні із Білоруссю. Пане Андрію, спочатку до вас. От ця заява Яроша про що говорить? Ну, наверное, про те, що йому теж хочеться, і його намагаються знову ввести в політичний дискурс, но заявлення фантастическое по своїй суті. Як Україна може допомогти Польщі, ну, послати контингент в помощь 20 тисячам польських військовослужащих, в тому числі і мобілізованих частей тероборони, здержувати вот этот поток беженців з Ближнього Востока. Я думаю, це варіант абсолютно фантастический. Другое дело то, что нам надо думать, не случится ли так, что этот поток может быть перенаправлен через территорию Украины, а мы к этому окажемся не готовы. Поскольку то, что мы видим, 20 тысяч польских военнослужащих на 200 с лишним километровом участке границы с трудом сдерживают. И, ну и как пишут, что все равно молодежь, так, те, кто покрепче и способен убежать от полиции, человек по 300, по 400 в день проникают на территорию Польши, движутся в Германию. А у нас 1000 с лишним километров. И всего 53 тысячи военнослужащих державной прикордонной службы. Почули, пане Андрію, почули вас. Час, на жаль, закінчується. Дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, це Андрій Золотарєв, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Пане Валерію, вашу думку також хочу почути. У нас буквально 2 хвилини залишається. От заява Яроша, так? Про що говорить? Ну, я думаю, що він просто зараз намагається бути в інформаційному полі на даному етапі. Я не виключаю, що вона погоджена так з Міністерством оборони, але, ну, за великим рахунком, з Андрієм погоджуся, що нам, вибачте, зараз свого геморою вистачає. Вибачайте за цю прямоту, але воно так і виглядає, щоб зараз там допомагати комусь. Хоча такі практики були, ми там і грішми допомагали, і газа Молдові, да, намагалися допомогти. Тому, можливо, і Польща в такому сенсі буде допомагати. Так, певна іронія в цьому є, але така не дуже солодка. Ну і все ж таки, може це якось і піде на користь, якщо тут вже мова про територіальну оборону, так? Ну, Ярош людина, принаймні, символічна, так? Для людей, можливо, допоможе організуватися якось людям. Ну, можливо, знову ж таки, подивимося, що буде далі за цим усім. Я не беруся там зараз робити якісь пішні висновки, просто взяти до уваги цю заяву і спостерігати за подіями. А далі будемо бачити. Але наголошую, ресурсів на власних не так багато. Не так багато для того, щоб допомагати комусь, чи для себе не так багато? Та нас багато. І для себе їх не вистачає. Ми зараз нам хочемо допомогти комусь. Тому, я ж кажу, заява гарна, вона буде на вістрі події, вона буде актуальною, її будуть ще проговорювати, її будуть цитувати. Завдання Яроша виконане. Україна буде допомагати Європі. Питання тільки в тому, коли Європа почне допомагати Україні. Слухайте, я хотів би дочекатися цього часу, я побачити також, повірте, його на власні не очі. Є винятком. Так, друзі, Валерій Клочок, політичний та економічний експерт Growford Institute, був сьогодні о цій годині на Апостроф ТВ. Я, Руслан Вінниченко, з вами обов'язково завтра вже побачуся. Ну, а просто зараз Аліна Блу.